Вітаємо з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні 9 місяців війни, яку розв'язала Росія. Дякуємо всіх, хто долає виклики, які створює держава-терористка для України. Енергетикам, рятувальникам, бізнесу та комунальникам. І про те, як ми протистоїмо, далі у випуску. Це була напружена ніч. На Дніпропетровщині всі служби працювали і продовжують працювати, повідомили в обласній військовій адміністрації. Енергетики продовжують відновлювати живлення. Наразі до 50% споживачів області з електрикою. Та ситуація складна, тому триватимуть відключення, щоб мінімізувати навантаження на мережу. Через нестромлення опинилися в пастці під землею шахтарі на Криворіжжі та в Павлоградському районі. Наразі рятувальні операції завершилися. На поверхню підняли кілька тисяч шахтарів. Вчора ввечері через знеструмлення підприємств майже 3 тисячі шахтарів лишилися під землею. Всіх працівників шахт Павлоградського району та Кривого Рогу рятувальники вже підняли на поверхню. Вже за 3 години після повного знеструмлення Дніпра у місті розгорнули перші пункти незламності. А критична інфраструктура, зокрема лікарні, була переведена на альтернативні джерела-генератори. Яку допомогу можна в них отримати – далі у випуску. На годиннику майже 6 вечора. Більше 3 годин Дніпро без світла. У пунктах незламності вже перші відвідувачі. Пара Роман та Альона заряджають свої гаджети. Масовані ракетні атаки та повне знеструмлення міста залишило їх без зв'язку. Я жила 50%. Оскільки на вулиці дуже холодно, поки я дійшла додому, у мене повністю сів телефон. І тому, як у мене їх 2, один трохи заряджений, хоч якась є зв'язь. А так я розумію, що якщо світла немає, то, по-перше, ти на вулиці тривогу ти не услышиш і в телефоні не посмотриш, якщо немає. У мобільному пункті незламності поки трохи більше 10 розеток. Для зарядки гаджетів та за потреби, кажуть рятувальники, їхню кількість збільшать. Тут є і електроплита, кавомашинка, чайник з теплою водою, запас води, кілька аптечок. Окрема полиця з дитячими іграшками, а ще місця для відпочинку. І що важливо, тут тепло і вільний доступ до безперебійного інтернету. Розрахований на достатню кількість людей. Інтернет забезпечений Starlink, тобто це бездротовий переносний інтернет, котрий забезпечує всі потреби населення, що будуть знаходитись на пункті незламності. Із світлом у Дніпрі пропав і інтернет, і мобільний зв'язок. Люди кажуть, лише тут, у пункті незламності, під'єднавшись до Starlink, змогли зателефонувати рідним. До того, як я підключився до Starlink, я не міг нікуди дзвонитися. Не мобільний, не сотова, не інтернет? Може, саме мій оператор. Проблем мого оператора, не знаю. Зв'язку не було ніякого. Пан Валентин цілий день був на дачі. Сюди заїхав зігрітися, бо, каже, навряд чи вдома є опалення. Зараз відключає електричество, відповідно, котельні, подавати тобто воду не можуть, так як без насоса це працює. Люди можуть, я так думаю, і зайти, в общем, і погрітися, тому що квартира буде холодна. Тим більше, якщо морози почнуться. Вже надвечір з великими стрибками напруги, але світло поволі почало з'являтись у дніпрян та жителів міста Кам'янське. Електроенергію поступово почали постачати і у кілька громад області. Чиновники сподіваються повернути в оселі людей і водопостачання. Для цього заживили найбільший водогін. Відновлено електропостачання Аульського водоводу, який забезпечує водою майже 1,5 мільйона населення Дніпропетровської області. В найближчий час очікуємо відновлення роботи цього підприємства і люди будуть з водою. Лікарні Дніпропетровщини роботу не припиняли. Їх одразу було переведено на альтернативне живлення – генератори. А вже для їхньої безперебійної роботи медичні заклади мають запаси пального – щонайменше на 5 діб. Ми маємо в області 298 генераторів тієї чи іншої потужності для забезпечення роботи пологових відділень, для забезпечення роботи операційних, для забезпечення роботи відділень реанімації, важкого обладнання. Це комп'ютерні томографи, МРТ і обладнання для реанімаційних відділень. Дніпряни, як, власне, і всі українці, піддалися паніці. Були черги і на заправках та магазинах. Але вже вдома, перевівши дух, почали писати жарти у соціальних мережах. Типу, без світла українців стане більше. А ще, кажуть, навіть у темряві. Весь світ бачить, хто є Росія. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко опублікував перелік адрес, де жителі Правобережжя можуть набрати технічну воду. Здебільшого це найближчі школи та дитсадки. Крім цього, наразі всі дорожні служби працюють у звичайному режимі, прибирають вулиці міста, вивозять сміття. На лінії 31 сміттєвоз. Поновлюється і водопостачання залежно від підключення до електроживлення насосних станцій. Система наповнюється протягом години-півтори. У Дніпрі вже запрацювали і 44 котельні. Для повноцінної роботи більшості котелень КП «Теплоенерго» потрібні напруга та тиск водопостачання. Над цим комунальники працюють. Наразі без опалення залишаються 25 будинків на житломасиві «Північний». У Дніпрі громадський транспорт наразі працює в посиленому режимі. Сьогодні на маршрути вийшли додатково ще 109 автобусів. Електротранспорт поки що працює частково. Зокрема, запустили маршрути номер 1, 7 та 17. На лінію вийшли тролейбуси номер 1, 5, 7, 10 та 12. Метрополітен курсує у звичайному режимі відповідно до графіку. Усі маршрути працюють за оперативним розкладом. У разі відновлення руху буде повідомлено додатково, зазначила в департаменті транспорту Дніпровської міськради. Ми попередньо готувалися до таких випадків, коли місто може опинитися в блекауті на досить такі суттєві часові відрізки. Тому деякі водії, вони знали, що в випадку, коли по місту виключають світло, вони мають прямувати до своїх автотранспортних парків, сідати за кермо автобуса та виїжджати на якісь конкретні маршрути. Тобто вчора вже понад 60 автобусів було додатково виведено на маршрути міста, це близько 16, вони вже працювали. Сьогодні зранку таких автобусів стало на 109. Більше. Тобто ця ситуація, вона відпрацьована, тому ми розуміємо, що робити у випадках, коли вимикається світло. Держспецзв'язку рекомендує обмежити споживання мобільного зв'язку до мінімуму. Із рекомендації – не відкривати відео, а читати лише текстові повідомлення. Так телефон розряджатиметься повільніше. Телефонувати лише за крайньої необхідності, адже в цей момент хтось може викликати швидку або рятувальників. Встановіть обмеження трафіку в налаштуваннях застосунків. Якщо не працює мережа вашого оператора, скористайтесь національним роумінгом. Усю необхідну інформацію завантажте в пам'ять смартфона або запишіть на папірці. По всій Україні масово затримуються і потяги. З 95 маршрутів 81 запізнюється більш ніж на годину, повідомляють в «Укрзалізниці». Найскладніша ситуація з «Інтерсіті Плюс». Опалення швидкісних потягів залежить від електрики. Залізничники всіма способами намагаються зігріти пасажирів. Маршрути на Дніпро підхопили потягами з автономним опаленням. А ще пасажирів кутають у термоковдри. Крім маршрутів на Дніпро затримуються потяги Краматорськ-Київ, Харків-Ужгород, Запоріжжя-Львів, Запоріжжя-Ужгород, Київ-Ужгород з групою вагонів «Київ-Відень». Ці маршрути запізнюються на понад 10 годин. В «Укрзалізниці» нагадують, всіх спізнілих пасажирів не кидають. З тим же квитком саджають на наступний рейс того ж напрямку. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках «Укрзалізниці» та слухайте оголошення на вокзалах і в поїздах. Дефіцит в українській енергосистемі має скоротитися до вечора. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Блекаут відбувся в усій енергосистемі. Вранці о четвертій вдалося енергетичну систему об'єднати, а критичні об'єкти інфраструктури заживити. Відповідно, обсяг будуть збільшувати, акцентував міністр. Розраховує, що до вечора запрацюють атомні станції, тому дефіцит має скоротитися. Не вгамовуються окупанти на Нікопольщині. Проти ночі 24 листопада 5 разів ударили з важкої артилерії по Марганецькій громаді. Скерували туди понад 30 снарядів. Люди не постраждали. Представники ДСНС обстежують територію, з'ясовують деталі обстрілів. Зокрема, за тиждень на Криворіжжі сапери знешкодили понад 150 вибухонебезпечних предметів. Про це повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Вибухотехніки працювали на територіях Зеленодольської, Широківської та Апостолівської громад, бо саме ця місцевість, яка була в безпосередній близькості до Херсонщини, і досі залишається найбільш небезпечною. Мешканці Чини щодня натрапляють на російські боєприпаси, що не здетонували. Триває в районі інша робота. Громади активно готуються до зими. Запасаються деревиною для опалення, оперативно відбудовують зруйноване окупантами. Лагодять житло та комунальні установи. Дбають також про сусідів – мешканців деокупованих населених пунктів Херсонської області. Так, минулого тижня мешканці Невотродівської громади передали зібрані всією громади харчові продукти та воду для сусідів із нещодавно деокупованого високопілля.
А широковчани зібрали кілька коробок макаронних виробів, борошна, цукру, круп і кілька десятків домашніх закруток для мешканців маленького села Петропавлівка, які з початку березня були під окупацією, і нині місцевих там лишилось всього 234 людини. Таких прикладів дуже багато. На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті. Сюжети переглядайте на Ютуб. Ми сильні, ми вільні. Попри проблеми з електрикою, світло завжди перемагає темряву, а правда – брехню. Тому і наш незламний народ подолає всі випробування і переможе. Тримаємося разом. Все буде Україна!